Информационный партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей». Группа фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Програма «Перша шпальта». Найважливіші новини і тренди ділового світу. Вітаємо підприємців, менеджерів, співробітників корпорацій та усіх, кому цікава економіка. Я, ведучий Олег Гавриш, та мій колега Андрій Юхименко присвячуємо перший випуск цього року прогнозам на 2018. Усі прогнози нашого попереднього новорічного випуску збулися. У 2017-му ми передбачали, що долар буде по 29, інвестиції в районі 2 мільярдів, зростання економіки в районі 2%. Отже, сьогодні у програмі, що несе 2018 для світової економіки? Чи варто чекати нової кризи? Нові виклики у новому році. Чим житиме український бізнес? Що заважає довгоочікуваним реформам? Розповість міністр фінансів Олександр Данюк. Сільське господарство чи штучний інтелект? Куди українцям варто вкладати гроші цього року? Міленіали – нове покоління робітників та інструкція з виживання для роботодавців.